9:30 ми підсумовуємо головні новини ранку п'ятниці. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. Загострення в районі ООС. Вночі там загинуло двоє військових. Ще 8 зазнали поранень. Бойовики атакували українські підрозділи в районі Новолуганського із застосуванням артилерії. На обстріли з боку збройних формувань Російської Федерації армійці відповіли, знищивши вогневі точки противника, повідомили у штабі об'єднаних сил. Нападникам на Катерину Гандзюк суд оголосив вирок. П'ятеро підозрюваних визнали свою провину і назвали імена замовників, тож їм пом'якшили обвинувачення. Організаторові Сергію Торбіну присудили 6,5 років за ґратами. Виконавець Микита Грабчук дістав 6 років. Інші троє отримали від 3 до 4 років ув'язнення. Нагадаю, на херсонську активістку Катерину Гандзюк напали торік у липні. Її облили кислотою. За кілька місяців після численних операцій жінка померла. Ботулізм знову нагадав про себе. У Києві цього тижня вже двоє хворих. Обоє вживали домашні консерви та в'ялену рибу. Яких іще продуктів радять уникати медики, дізналася Катерина Персицька. Медики Олександрівської лікарні сумно жартують. Тут сконцентрований весь ботулізм Києва. Кажуть, за останню п'ятирічку вилікували 33 жертви недуги. 30 із них їли в'ялену рибу. Решта – домашні консерви. З року в рік людей застерігають від вживання небезпечних продуктів. Але в реанімацію потрапляють нові пацієнти. У нас знаходиться двоє пацієнтів з пищовим ботулізмом, тяжкої степені тяжкості, які употребляли перед заболіванням в'ялену рибу домашнього приготовлення. Нині пацієнти підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Лікарі кажуть, жодні спеції та підвищена концентрація солі вірус ботулотоксину не вбивають. Він розмножується навіть у кишківнику мертвої риби. Серед перших симптомів – отруєння, важке дихання, надмірна сухість у роті, порушення зору і сильна слабкість. Фахівці закликають не вживати в'ялену рибу. Це не продукт першої необхідності. Якщо вже дуже кортить, обирати безпечнішу пропозицію. Для того, щоб це предотвратити, вялити рибу потрібно чищеною. Вона має бути повністю потрошеною, без ікри, без кишечника, без жабр. Якщо ви купили вялену рибу закритою і кушаєте, і там є ботулотоксин, то ніяк ви себе не предохраните від заболівання. Він зовсім не змінює органолептичних свойств риби. Вона така ж вкусна, так же добре пахне. Абсолютними лідерами з продажу в'яленої риби залишаються торговці з переходів. Їх ніхто не перевіряє, ціни нижчі, ніж у магазинах. Утім, як і шанси покупців залишитись здоровими. Ви все можна інтересувати? Що? Щоб ви отруєлися? Ні, то я не знаю. Я хочу, щоб ви ще раз прийшли, я хочу третій рік сьогодні. Молити Бога, поступили. Чи вони просто вже не дійшли, ці люди? Чоловік запевняє, має постійних клієнтів, а страшні статистиці захворювань не вірить. Каже, це просто чутки. У нас через день це сказали, десь пустили пушку. Та про всяк випадок пропоную випотрошену рибу. Говорить, що це комплекс, щоб ви не боялися. А, тобто, що ви повиймали, так? Медики розповідають, ботулізм буває різного ступеня тяжкості. Іноді його можна перенести на ногах. Та в більшості випадків людина без медичної допомоги просто загине. Для лікування достатньо одного флакона вакцини. Однак його вартість – 100 тисяч гривень. Це канадський препарат, який є у лікарнях. Поки що. Катерина Персицька, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». Хвиля псевдомінувань прокотилася напередодні столицею. В інституті раку через дзвінок жартівника зірвалося близько третини операцій. Скасували курси хіміо та променевої терапії для пацієнтів. Крім того, через хибну тривогу евакуювали відвідувачів десятка супермаркетів, ТРЦ, дитсадків та лікарень. Нібито замінували і окружний адмінсуд. Жодне з повідомлень не підтвердилося. На хабарі в понад 1 мільйон гривень погорів керівник землевпорядного підприємства в Запоріжжі. Гроші він вимагав у бізнесмена, щоб посприяти йому у викупі земельної ділянки. Хапугу затримали на гарячому, коли він брав гроші на робочому місці. Тепер здирникові світить до 10 років за ґратування. У Дніпрі поранений боєць одружився в реанімації військового шпиталю. Олександр Безпалов понад тиждень пролежав у комі. Весь час біля нього була наречена Аня. Коли опритомнів, пара вирішила побратися. Відбулося справжнє весілля в лікарняній палаті з гостями і вінчанням, за свідків лікарі. Вітала молодих і Олена Мендалюк.
Реанімаційна палата. Олександра радше нагадує святкову залу. Повітряні кульки, квіти, гості. Біля бійця найрідніша для нього людина – кохана Аня. Виконуючи високий громадський обов'язок, представник влади, я оголошую вас чоловіком і дружиною. Одруження відбувається за всіма правилами. Спочатку співробітники РАЦО розписала молодят, потім – вінчання. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Аня зізнається, з Олександром про весілля мріяли давно, однак війна внесла у їхні плани свої корективи. Військовослужбовець дістав тяжке поранення в голову. Куля влучила в око, зупинилася за кілька міліметрів від потиличної кістки. Медики лікарні імені Мечникова зробили, здавалося б, неможливе. Врятували бійцю життя. Нашим врачам больниці Мечникова прийшлося зробити складну, унікальну операцію по звільченню кулі, по звільченню останків кості черепа, які залетіли глибоко в мозок, убрати гематому і, по суті, відновити функції головного мозку. Олександр 11 діб пробув у комі. Кілька днів тому його від'єднали від апарату штучної вентиляції легень. Він почав дихати самостійно. Лікарі кажуть, боєць іде до одужання. У цьому неабияка заслуга його коханої. Вона не відходить від нього ні на секунду. Дівчина на п'ятому місяці вагітності. Чекають на хлопчика. Вже навіть обрали ім'я – Олексій. Він захотів так, отак і буде. Мужчина має називати сина, мать має називати дочь. Ми як-то так от договорились. Я назву дочь. Лікарі кажуть, спершу молодятам буде непросто. В Олександра попереду ще є реабілітація. Скільки вона триватиме, говорити зарано. Однак сподівається, що до пологового будинку боєць вже піде самостійно. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Допомоги небайдужих просять батьки тримісячного Артема із Закарпаття. У хлопчика діагностували синдром короткої кишки. В організмі малюка відсутні майже всі відділи кишківника, які відповідають за всмоктування речовин. Для того, щоб хлопчик жив, потрібна вартісна операція за кордоном. Сонечко, все добре. Артемчик, все, спи, зайчик. У три місяці його вага лише 3 кілограми, адже з народження маленький Артемко має проблеми з кишківником. Нам поставили діагноз синдром короткої кишки. Так, була тут операція, вона тривала 5 годин. Синдром короткої кишки в нашій дитині відсутній, тонкий кишечник. То кишечник, який відповідає за всі вітаміни, корисні речовини, які поступають в організм. На жаль, дитина не може отримувати їх через їжу. Діагноз Артемові встановили лише нещодавно в Києві. А до цього, кажуть батьки, хлопчик переніс ще 2 операції в Мукачеві. Обидві невдалі. Нам взагалі ніякої шанси не давали на життя, коли ми були в лікарні. Навіть сказали, маму сюди не візіть, тому що вона не бачила, бо дитина з кожним днем угасала. Ми навіть сюди їхали з тромбоцитами, у нас було 10. Зараз у нас тромбоцити в нормі. В Охматдиті під наглядом медиків Артем через крапельниці отримує всі необхідні вітаміни. Адже для подальшого лікування хлопчик передусім повинен набрати вагу. На сьогодні стан дитини стабільний, дякуючи проведеному оперативному втручанню в наших умовах і спільній роботі наших підрозділів, але залишається важким. Існують 2 методи, якими можна лікувати синдром короткої кишки. Один з них – це подовження кишечнику. Такі операції виконуються в світі, але, на жаль, тут цей метод використати неможливо, тому що кишечник, по суті, відсутній. Тому єдиний метод лікування – це пересадка кишечника. Такі операції роблять італійські медики. Проте, щоб потрапити до однієї з клінік Італії, родині потрібно 80 тисяч євро. Таких коштів у сім'ї Артемка немає. Саме тому сподіваються на допомогу небайдужих і вірять – хлопчик житиме. Іванна Іліна, Андрій Ярковий. Новини. Телеканал «Інтер». Допомогти Артему можете і ви. Для нього зараз важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Не будьмо байдужими. Напередодні виповнилося 130 років від дня народження легендарного українського авіаконструктора Ігоря Сікорського. Саме він розробив вертоліт і був автором першого авіалайнера «Ілля Муромець». За своє життя Ігор Сікорський побудував понад 80 типів літальних апаратів і побив понад 300 світових рекордів. Історія великого винахідника в сюжеті Магди Кривов'яз. It all began when I was just a boy in Kyiv. I dreamt
There was abroad a beautiful, luxurious ship. And even in my dream, I knew the ship was flying. Це аудіозапис один з небагатьох, на якому можна почути голос авіаконструктора Ігоря Сікорського. Ще маленьким хлопчиком він мріяв літати. Тоді йому казали, що це неможливо, але його надихали ескізи Леонардо да Вінчі та романи Жюля Верна. Його улюбленою книжкою був «Ройбур-завойовник» Жюля Верна. В ній йдеться про фантастичний літаючий корабель, який часто снився Сікорському. Свій перший гелікоптер з гумовим моторчиком Ігор Сікорський створив, ще будучи гімназистом, у віці 12 років. Перший свій гелікоптер Сікорський зібрав у дворі батьківської садиби 1909 року, коли вже був студентом КПІ. Щоправда, тоді апарат так і не злетів. Спробу повторив за рік, і вона вдалася. Як він сам жартував, піднявся сам, але без мене. І Ігор зрозумів, що до того ще рано підходити, і повернувся до традиційних літаків. Славу Сікорському приніс легендарний Ілля Муромець, перший авіалайнер. На ньому ж конструктор здійснив найтриваліший на той час переліт Петербург-Київ-Петербург. А в роки Першої світової цей літак став бомбардувальником. Він своїм появою наводив жах. 85 всього літаків було збудовано, і ворогу, німцям, вдалося тільки наприкінці війни два з них посадити. У 1917 році Сікорський змушений тікати від більшовиків до Америки. Там викладає математику та фізику і далі працює над розробками. І нарешті втілює свою мрію і створює перший у світі гелікоптер. Почались замовлення, і далі вже фірма почала працювати в цьому напрямку. Його винаходи мали нести таку гуманітарну місію, от рятувальну. Тобто літак Ілля Муромець мав стати пасажирським, а ось гелікоптери саме медичними рятувальними. Експозиції, присвячені Сікорському, постійно поповнюють його родичі, передають на батьківщину його речі, документи та моделі винаходів. Вони передали нам дуже цінний електронний архів з фотографіями, документами, кресленнями та фільмом з голосом Сікорського. А його гелікоптери сьогодні використовують для гасіння лісових пожеж, для медичної допомоги та потреб військових. Ними літають президенти та високопосадовці. Він мріяв і вірив в те, що він створить цю науку, і він зможе літати. І так і сталося. Отже, це була людина мрії та справи. The work of the individual still remains the spark that moves mankind ahead. Магда Крейвя, Дмитро Курченко, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. Сьогодні Тереза Мей піде з поста лідера панівної Великої Британії консервативної партії, однак і далі виконуватиме обов'язки прем'єр-міністра, поки партія не визначиться з її наступником. Про своє рішення політика оголосила в кінці травня через неможливість провести через британський парламент угоду з Євросоюзом про умови Брекзит. Про намір брати участь у боротьбі за пост лідера консервативної партії оголосили 13 політиків Торі. Процес виборів має розпочатися 10 червня і завершитися у другій половині липня. Надзвичайний стан оголосили в Сербії через повені. Від початку місяця країна потерпає від дощів і граду, особливо центральні райони. Жертвою негоди стала одна людина. Сотні осель і тисячі гектарів посівів затоплені, чимало річок вийшли з берегів. Синоптики застерегли, найближчими днями рясні опади слід чекати на півночі та заході країни. А у Малайзії через повені свої домівки змушені покинути понад 1000 людей. Стихія вдарила по східних районах країни, тут уже понад тиждень не вщухають потужні зливи. Через це у деяких річках вода піднялася на 5 метрів. Центральна влада екстрено направила в постраждалі райони необхідну допомогу, намети для евакуйованих, питну воду, продовольство і медикаменти. За прогнозами синоптиків, найближчої доби опади мають послабнути. В Італії до очищення Середземного моря залучили місцевих рибалок. Відтепер вони щодня привозять у порт не лише рибу, але й бляшанки, і пластикові пляшки. Що ще дістають із дна морського? Дивімося далі. До берега. Рибалки повертаються до Сан-Бенедетто-дель-Тронто з нічного полювання. На берег відвантажують щедрий вилов. Як завжди, кальмари, каракатиці, барабулі та кілограми сміття. Чи місяць тому всі ці пляшки та одноразовий посуд викинули б назад у море. Такі правила не потребу в порт не привозити. Нині ж за нього візьмуться волонтери з проєкту «Пластикова рибалка». Раніше на суходолі сміття нікуди було подіти. Тепер з'явився такий чудовий проєкт. І ми сподіваємося, що він працюватиме і далі. Спершу ініціативу запровадили на один місяць. Завершити планували до Міжнародного дня океану цієї суботи. Та коли за тиждень назбирали тонну відходів, зрозуміли, роботи ще чимало. І не лише у морі.
Сміття потрапляє в море із суходолу з річок. Важливо навчати людей, що все, що потрапляє у воду, врешті опиняється в морі. У ньому суть проєкту. На березі дари моря сортують і ретельно аналізують, щоб з'ясувати, що найбільше забруднює водойми і що із цього можна переробити. Усі бачили фото мертвих китів на узбережжі. Нещодавно ми знайшли трьох. У їхньому череві було пластикове сміття. Такі новини трохи оговтують людей. Увесь світ починає помічати те, про що науковці давно сурмлять. Пластику в океані вже надто багато. Для Середземного моря сміття – нагальна проблема. Адже це закрита водойма, на узбережжі якої живуть мільйони людей. На його поверхні плаває близько 3000 тонн пластику. А скільки опустилося на дно, порахувати неможливо. Та рибалки Сан-Бенедетто-дель-Тронто запевняють, якби разом з колегами з усієї країни попрацювали б цілий рік, море б уже було чистим. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Релакс серед міських нетрів. Жителі околиць бразильського Сан-Паулу проводять заняття з йоги на даху фавели в одному із найнебезпечніших кварталів. Це ініціатива волонтерів спеціально для мешканців бідних районів. Тому тренування безплатні. На щотижневі заняття збирається близько 30 людей. Більшість каже, йога допомогла їм віднайти гармонію в житті. Раніше я думала, що йога – це заняття для заможних, але насправді це не так. Виявилося, що вона для тих, хто хоче навчатися, тренуватися і приділяти цьому час і увагу. Трьох рідкісних білих тигренят показали в австрійському зоопарку в містечку Кернхоф. Кошенят звати Гектор, Паша і Зевс. Сьогодні їм виповнюється місяць. Свій перший рік вони проживуть із мамою, а потім їх віддадуть до інших звіринців. Білі бенгальські тигри в дикій природі трапляються рідко, а ось у зоопарках по всьому світу їх розводять чимало. У Кернхофі за останні 9 років на світ з'явилося 30 смугастиків. Цього разу в нас 3 хлопчики, а торік було 3 дівчаток. Ми тішимося, що всі дитинчата здорові і їхня матуся добре вправляється з ними. Хоча вона вже в поважному віці, 13 років, ми і так здивувалися, що вона таки народила. Ось такі новини приніс нам ранок п'ятниці. О 12:00 зустрічайте Олександра Васильченка. А я прощаюся з вами на тиждень і бажаю сонячного настрою на ці вихідні, всупереч усім прогнозам синоптиків.